Вітаю! В ефірі новини на телеканалі «Погляд». У цьому випуску ви дізнаєтеся про головні події Київщини цього дня. У студії з вами я, Анна Колівошко. Пенсійний фонд перетворився на рекламне агентство. У держустанові кілька місяців поспіль транслювали ролики, в яких зображено діяльність посадовців Ірпінської міськради та колишнього екс-мера Володимира Карплюка. Чому, попри закон України про рекламу, чиновника популяризували серед державних службовців, дивіться у сюжеті. Ось екс-мер Ірпеня та фігурант низки кримінальних проваджень Володимир Карплюк вручає пожежникам автодрабину. А тут Анастасія Попсуй та Олександр Маркушин зустрічаються з жителями Ірпеня. Подібні ролики у залі очікування пенсійного фонду транслюють майже безперервно. Жителю Ірпеня Петру, який очікує своєї черги на прийом, це не подобається. Рекламувати треба, можна було б спеціалістів, якихось видатних людей. А от понабирали, ми бачимо кого. Хто дав вказівку на трансляцію і чому ролики про місцеву владу демонструють у державній установі, начальниця Ірпінського відділу обслуговування громадян Оксана Марченко не знає. Я не знаю. Я тут з 19-го року тут сижу, тому ролики були це ще до мене. Ми передивимося всі ролики і просто почистимо. Щойно ми вийшли з кабінету, ролики вже транслювати перестали. У прес-службі Головного управління Пенсійного фонду України пояснення не мають. Я так зрозуміла, що відеоролик був чи наданий, не знаю, таких обставин. Попередньому керівнику після реорганізації керівник змінився. Чому так сталося, пояснення немає. На сьогодні відео вилучено. Про те, що трансляція подібних роликів є порушенням закону про рекламу, розповідає юристка Олена Реп'єва. А розміщення такого відеоряду або фоторяду здійснюється всупереч статті 17 закону України про рекламу, де чітко написано, що забороняється трансляція таких рекламних відеороликів в цьому випадку в Пенсійному фонді міста Ірпінь. Демонстрація діяльності посадовців в Пенсійному фонді є внутрішньою рекламою і потрапляє під заборону. Посадовці місцевої ради, колишній очільник міста Ірпінь, який зараз має кримінальне провадження за розкрадання бюджетних коштів, і трансляція його, як він, наприклад, висаджує деревце, то не є правильно і в порушення даного закону. Незважаючи на те, що ролики з трансляції у Пенсійному фонді Ірпеня вже вилучили, ті, хто порушив закон, мають понести дисциплінарну відповідальність. Галина Камінська, Сергій Прядка, інформаційна агенція «Погляд». Проїзд електропоїздами з Ірпеня до станції Святошин подорожчав з 11 до 13 гривень. «Укрзалізниця» пояснює це тим, що змушена підняти вартість тарифу, аби додаткові кошти направити на ремонт та технічне обслуговування наявних вагонів. В управлінні регіональної філії «Південно-Західна залізниця» також зазначають, що за два роки було відремонтовано 12 складів електропоїздів. Небезпечні забавки. На Київщині підлітки знову чіпляються за вагони. Екстремали називають себе зачеперами або трейнсерферами. Днями їх помітили на станції Лівобережна. Діти їхали на потязі, що прямував із передмістя до Києва. Вони сховалися під платформою, а коли потяг рушив, застрибнули на вагон. Звертаємо увагу батьків, такі ігри є небезпечними та можуть закінчитися трагедією. Судову справу щодо незаконності Ірпінського генплану перенесли. 28 лютого у Київському окружному адміністративному суді мали слухати справу про скасування рішення Ірпінської міськради щодо прийняття оновленого генплану міста Ірпінь та визнання його незаконним. Але засідання не відбулося. Не з'явився адвокат позивача. Судове засідання перенесли на 2 березня. Ластівка Антюха Анна. Так лагідно називають літак Ан-22 ті, для кого він став частиною життя. Легендарний Антей – найбільший турбогвинтовий літак у світі, відзначив 55 років з дня першого польоту. З цієї нагоди ветерани державного підприємства «Антонов» зустрілися в музеї організації. Їхні історії, пов'язані з літаком, слухала Оксана Мусенко.
Східна Бразилія. Ан-22 на злітній смузі. Всі готові до польоту. Проте пожежники блокують виїзд. Свій рейс до Бразилії згадує старший інженер Микола Шигін. Він у складі екіпажа «Антея» 30 років. Підбігають к нам ці аеродромні спеціалісти, система обслуговування, і показують, у вас винти пішли в різні сторони. А у нашому пропеллері у нас вращається не в протиположній такі. Ми, коли їм розказали, що це все, і вони так смотрять, вони, як це так? В 1965 році підприємство випустило унікальну машину. Таких параметрів не було у жодного літака. Він дозволяє перевозити моногрузи весом до 50 тонн. Ну, а так сказать, уже если из набора, то это уже до 80 тонн, а мировой рекорд был доведен до 100 тонн, когда был установлен мировой рекорд, и этот груз был поднят на высоту почти до 8 тысяч метров. 55 років тому «Антей» вперше піднявся в небо. За ці роки колектив не втратив запалу до роботи. Сейчас мы работаем в очень тяжелое время, и я убежден, что нашему коллективу по плечу любые задачи, которые мы поставим прежде всего сами себе. Для этого необходимо, чтобы была у нас сплоченность, творческий задор, здоровья всем, всем семьям вашим. І всього вам доброго. Олег Богданов, молодим 23-річним спеціалістом з аеродинаміки, прийшов працювати до Олега Антонова. Ми молоді, які з ним працювали, у нас не було ніяких сумнівів, що ця робота буде виконана, оскільки Олег Костянтинович займається цим. Для мене цей літак – це як такий революційний переворот в мізках, оскільки такого літака до того часу ще ніхто не проєктував, ніхто не розробляв. Літак був новітнім. Він міг злітати і сідати на ґрунтових аеродромах. Для цього довелося виготовити унікальне шасі. І це шасі було запропоновано Олегом Костянтиновичем. Унікальність в тому, що це три стійки, які стоять одна за однією, і на кожній стійці по два дуже великих колеса. Всього випустили 64 машини. Більшість з них залишилися в Росії. Наразі виробництво нового літака неможливе. Щоб запустити його в производство, надо изготовить столько материала вспомогательного и надо затратить столько средств, что уже это было при Советском Союзе можно было, а при наших условиях сейчас. Єдиному в Україні льотному екземпляру «Антею» 45 років. Він і досі виконує комерційні рейси. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, Сергій Прядка, інформаційна агенція «Погляд». У Чорнобильській зоні в об'єктив камери потрапило сімейство оленів. В Чорнобильському радіаційно-біосферному заповіднику була розміщена фотопастка. Камера, що ховається серед гілок і листя та дозволяє зняти тварин зблизька. Вона й зацікавила молодого оленя, він її повивчав та пішов далі у своїх справах. Більше новин ви знайдете на сайті погляд.tv. А на цьому все. Бережіть себе і побачимося на погляді.